Кіровограді планують накласти арешт на скандальний гуртожиток за адресою проспект Університетський, 21. Міський голова Андрій Райкович рекомендував правоохоронцям прискорити досудове розслідування справи. Нагадаємо, нині мешканці цього гуртожитку протестують на площі. Тут поставили палатку, намет залишили до цієї п'ятниці. Саме тоді посадовці та слідчі мають прозвітувати про проведену роботу. Протестувальники нарікають понад 10 років. В судах намагаються відстояти право на житло. Кімнати, в яких мешкають, власник споруди продав разом із жильцями. Люди влаштували не одну акцію з вимогами захистити їх інтереси. Місцеві посадовці провели низку зустрічей з правоохоронцями, представниками юстиції та винесли мешканцям рекомендації. Рекомендовано до 18 березня 2016 року звернутися до регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Кіровоградській області щодо представництва їх інтересів в судових органів. Це надзвичайно важливо, тому що іде правовий спір між фізичними особами. Звернутися з клопотанням до слідчого судді суду про арешт будинку по проспекту Університетський, 21.